Привіт всім! Сьогодні будемо готувати всім знайоме ще з дитинства тістечко картопля. В класичному рецепті таке тістечко готують з бісквіту, але є швидший та простіший варіант. Достатньо бісквіт замінити на пісочне печиво, що ми сьогодні і зробимо. Нам навіть не знадобиться згущене молоко. Даний рецепт стане знахідкою для тих, хто любить прості в приготуванні та смачні десерти. Тож готуємо. Нам знадобиться 600 г пісочного печива. Я взяла топлене молоко, 200 мл молока, 120 г цукру, 2 столові ложки з невеликою гіркою какао, 3 столові ложки рому або коньяку за бажанням, 80 г вершкового масла та 60 г волоських горіхів. Печиво перекладаємо в чашу блендера та подрібнюємо в мілку крихту. Можна також викласти його в пакет та подрібнити качалкою для тіста або просто руками. Ось така крихта в мене виходить. Пересипаємо печиво в глибоку тарілку. Слідом подрібнюємо горіхи не надто дрібно. Я скористаюсь блендером, але можна порубити їх ножем. Повинна вийти не надто дрібна крихта, щоб шматочки горіхів відчувались в тістечку. Висипаємо їх в миску до печива. Додаємо сюди какао та добре все перемішуємо до однорідності. Далі в сотейник або каструльку вливаємо молоко та всипаємо цукор. Трохи все змішаємо та ставимо на середній нагрів плити і періодично помішуючи нагріваємо молоко до повного розчинення цукру. В мене цукор повністю розчинився приблизно через 3 хвилини. Прогріваємо молоко ще 1 хвилину, кип'ятити його не потрібно, та знімаємо з плити. Одразу додаємо сюди вершкове масло та помішуємо, поки масло повністю не розчиниться в теплому молоці. Масло краще брати не з холодильника, а кімнатної температури. Як тільки масло повністю розійшлося, вливаємо молоко до сухих інгредієнтів. Також за бажанням для аромату вливаємо коньяк або ром. Тепер все гарно перемішуємо до поєднання інгредієнтів. Повинна вийти доволі густа пастоподібна маса. Якщо взяти шматочок в руки, то вона гарно ліпиться докупи і ледь-ледь липкувата. Далі будемо формувати кульки. Для цього беремо невеликий шматочок так званого тіста та скочуємо його в кульку. Завдяки маслу тісто не прилипає до рук, і після охолодження кульки гарно триматимуть форму. Викладаємо їх на тарілку. Розмір кульок робіть той, який вам до вподоби. Також можна надати цьому тістечку прямокутну форму. Друзі, ваш лайк та підписка будуть найкращою подякою за мої старання. З такої кількості інгредієнтів виходить дуже багато тістечок, так що ви з легкістю зможете нагодувати всіх своїх родичів та навіть сусідів. Накриваємо їх плівкою та ставимо в морозилку на хвилин 20, щоб вони трохи затверділи. Для шоколадно-горіхової глазурі нам знадобиться 170 г шоколаду, можна темний або молочний на ваш смак, горіхи, в мене волоські 70 г та 2 столові ложки рослинної олії. Спочатку подрібнюємо горіхи. Я роблю це ножем, так як нам потрібна буде не крихта, а саме рублені шматочки. Можна, звісно, в блендері, але не меліть їх в порошок, а лише злегка подрібніть. Ось приблизно такі шматочки горіхів повинні у вас вийти. Шоколад розтоплюємо на водяній бані. Для цього мисочку ставимо зверху на каструлю з киплячою водою так, щоб дно не торкалось води. Розтоплюємо шоколад, періодично його помішуючи. Можете розтопити в мікрохвильовці короткими імпульсами по 10 секунд. Як тільки шоколад повністю розтопився, знімаємо його з бані та вливаємо сюди 2 столові ложки рослинної олії. Гарно все перемішуємо до однорідності. Слідом всипаємо рублені горіхи, але не всі одразу, а дивимось по консистенції. Вона повинна вийти не надто густа, щоб легше було нею покривати тістечка. Горіхи краще попередньо підсушити в духовці або на сковороді. Загалом у мене пішло всі 70 г горіхів, і ось така маса вийшла по консистенції. Дістаємо тістечка з морозилки, вони вже трохи застигли і тепер їх легше буде покривати шоколадом. Викладати їх для зручності я буду на дощечку, застелену листом пергаменту.
Беремо одне тістечко і за допомогою 2 виделок обережно обвалюємо його в глазурі, стараючись, щоб воно повністю було нею покрито. Одразу викладаємо на дощечку, щоб застигнув шоколад. Таким чином покриваємо всі інші тістечка. Це досить незвична та оригінальна подача, зовсім не схожа на класичний варіант. Такі тістечка навіть чимось нагадують цукерки Ferrero Rocher. Ставимо їх в холодильник на хвилин 30, щоб застигнув шоколад. Іншу частину тістечок я вирішила прикрасити трохи по-іншому. Зверху просто посипаю їх какао-порошком. Це більше нагадує класичний варіант. Він є чудовою альтернативою, якщо не маєте бажання возитися із шоколадом. Тим часом застигла шоколадна глазур. Показую вам, які вони виходять. Дійсно нагадують цукерки. Покриті глазур'ю ці тістечка виглядають дуже оригінально. Та й не тільки виглядають, вони смакують зовсім по-іншому. Особливо, якщо оберете смачний шоколад. Я взяла молочний шоколад з кокосом, то це взагалі щось неймовірне. Але навіть ті, що покриті какао, теж надзвичайно смачні. З легкою ноткою рому ці тістечка стануть чудовим доповненням до чашечки запашної кави або чаю. Якщо ви любите смачні та незвичні десерти та хочете здивувати ваших рідних, тоді тістечко картопля в шоколадно-горіховій глазурі – це саме те, що вам потрібно. Зберігати їх краще в холодильнику, так як при кімнатній температурі вони трохи розм'якшуються за рахунок вершкового масла в їх складі. Обов'язково приготуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Вкладайте в кожну страву краплинку любові і у вас все завжди буде смачно. До зустрічі!